зараз знаходиться тут на погоджувальній раді рівно один голова фракції. Це голова фракції Народного фронту Максим Бурбак. Всі інші розбіглись. І це є важливим, суттєвим порушенням дисципліни, насамперед голів інших фракцій, які зараз піаряться перед пресою, а не працюють тут на погоджувальній раді. І я переконливо прошу вас поставити завтра, в День добровольця, нарешті, що ми проголосували постанову 5066-Д про вшанування загиблих захисників України. Це є надзвичайно важливим кроком, який повинна прийняти Верховна Рада.